Яким став гумор після 24-го? Ну, жорсткішим, звісно. Що кажуть матері російського солдата? Пакет брати будете? Якщо ви бачите ядерний гриб, то треба бігти до гриба, а не від гриба. Я не розумію, що за холодець відбувається у русських в голові, але, по-моєму, вони сприймають Путіна як геноцидного санту. Російські солдати, якщо ви не хочете загинути на українській землі, ви не пхаєтесь до нас, ми вам нічого не робимо. Всім привіт, мене звати Яра Мадух, а це коротке відео про український гумор. Український гумор став ще одною зброєю, яку ми успішно застосовуємо. Навіть Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони вже довший час жартують класно, професійно для того, щоб додати нам сил, для того, щоб дегуманізувати ворога, ну і для того, щоб трошки вкупі тримати наше ментальне здоров'я. На розмову про український гумор я запросив стендаперку, засновницю та лідерку зухвалого батальйону Настю Зухвалу. Дякую, що до нас завітала. Вітаю, Яремо. Так, я щось дуже переживаю біля тебе. Я щось таке Ні, ну і реально щось. Сорі. З початком повномасштабного вторгнення здавалося якийсь час на самому початку, що ну не час до жартів. Хоча мені здається, що твоя діяльність, діяльність інших українських стендаперів і стендаперок показала, що якраз час до жартів. Mm-hmm. Але які зараз жарти? Які жарти ми жартуємо після 24 лютого? Яким став гумор після 24-го? Ну, жорсткішим, звісно. Стало більше чорного? Так, ну, але знову ж таки, я просто не можу вважати це чимось чорним. Це чорно для людей, які поза нашим контекстом. І вони такі, божечки, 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 жарти про мертвих русських, як це так можна? Бо це ж люди, ну, але ж ми то з вами знаємо, ну, які ж це люди, які це русські. Нічого тут такого я не бачу. Тобто, для мені це не відчувається, як чорнуха. Я вважала чорним, то це взагалі не має ніякого відношення до росіян чи російських солдат. Ти їздила по багатьох українських містах, їздила за кордон в міста, де зараз живуть українці. Є якась різниця між тим, з чого сміються в Україні, з чого сміються за межами України, якісь регіональні особливості? Чи помічала, наприклад, що у Львові всі дуже радіють там з жартів, не знаю, про відірвані російські кінцівки, натомість в Одесі всі там, не знаю, сміються з того, що в них буквально під домом затопили крейсер-флагман Москва? Я думала, що буде якась суттєва різниця, особливо коли я їхала за кордон, я така, ну, чогось ці люди можуть не розуміти, але я була не права. Ну, тобто, вони не розуміють точково деяких речей. Ну, наприклад, для мене дуже показовим був жарт. У мене є жарт про те, що, ну, як, там це математика така, що, ну, немає ніякої війни Путіна, ну, типу, це війна росіян. І там є такий жарт, що я не розумію, що за холодець відбувається у русських в голові, але, по-моєму, вони сприймають Путіна як геноцидного санту. І в Україні всі прям одразу розуміють, про що йде мова. А от за кордоном, ну, не такі, що? Не, що? І там я якось добиваю, пояснюю, і вони вже такі, а, але, ну, типу, якась така, але це точкові речі. Коли ми говоримо по Україні, то, ну, в Україні всі розуміють контексти. Мабуть, єдиний якийсь виняток, не знаю, я була у Рівному, причому я два концерти давала, і чомусь от там мені відчувалася якась напруга, от було якесь відчуття, ну, що... Ну, Білорусі, що... тут, знаєш, ні, вони дуже напружені. Ну, це теж, я розумію. Ну, було якесь відчуття, що порівняно з іншими містами, тобто там був гарний концерт, але в мене було відчуття, що якась от зависла напруга, що їх ніби не подобаються жарти в контексті війни. Не знаю, чогось у мене от склалось таке враження. Але це виключення з правил, 100%. Якщо, ну, тобто я розповіла якісь, типу, маленькі нюанси, але якщо ми беремо на загал, то великої різниці в сприйнятті її фактично немає. Тому що настільки, ну, вся ситуація, вона настільки однобока, настільки чорне і біле помітне, що великої різниці в сприйнятті її не може бути. До речі, якщо нас тут зараз дивляться рівняни, напишіть, будь ласка, в коментарях,
що не так взагалі з вами? Чому ви не смієтеся з жартів про мертвих русських? Будьте як всі. Я хотів тебе запитати. Не сміялися. Просто я кажу, що в мене було відчуття, що є якась напруга. Це може бути дуже суб'єктивно. Може, треба третій тестовий концерт, знаєш, в тебе може, є та, два порівняння, третій, на якому рівняни можуть виправитися. Там, типа, мертвий, ха-ха-ха-ха, ми вже там знаємо. Не знаю, як пропозиція. Хотів тебе запитати про стоп-теми, які, можливо, є, але після того, як ти пожартувала про геноцидного Санту, мені здається, ти вже відповіла на це питання. Ну, але все одно, чи зберігається якась, ну, то, щоб цензурування, але є ж, напевно, якісь сфери, в які ти не заходиш, чи загалом гумор туди не потрапляє. Мені здається, я ще на початку визначила, мені здається, що наш контекст дуже змінився за рахунок, страшних трагедій, які ми переживаємо. І мені здається, що є червона лінія, за яку ми не можемо заходити зараз і не зможемо заходити ще, десятиліттями, якщо не до кінця часів. Я думаю, що суб'єктом жарту не може бути трагедія українського народу. Тобто тут важливо розуміти, що є тема жарта і є саме суб'єкт, над чим ми сміємося в цьому конкретному жарті. І от все, що пов'язано з трагедією українського народу, це повинно... я просто не думаю, що це треба навіть якось проговорювати. Якщо ти тут, ти вважаєш себе українцем і ти сприйняв все, що відбулося, то вірогідніше за все ти не знайдеш в цьому нічого смішного. От. Відповідно, так. Я думаю, що ця межа, вона не може бути перетнута, ніколи. Тобто жарти про там жертву зґвалтування в Бучі, це ніколи не буде ок. Де вона є суб'єктом цього жарту. Чи про загиблих українських військових, це завжди буде ні. І це завжди буде робити боляче українцям, і це завжди буде дуже бурхлива реакція. Таким жартом, я не думаю, що когось треба залякувати. Я думаю, що це просто на рівні внутрішніх відчуттів розуміється, що такого не може бути, що це не допустимо. Але якщо треба, ми можемо когось залякувати. Якщо треба, то ми можемо. Але я кажу, що це дійсно може бути таким прецедентом, де людина не зможе продовжувати кар'єру. До речі, якщо вам подобається наша розмова, то закликаю насамперед підписатися на цей канал, поставити лайки і підписатися на Настю Зухвалу. Ви в описі знайдете лінк і на Настю, і на Зухвалий батальйон. А якщо ви хочете побачити Настю в офлайні, то 9 жовтня у Києві буде великий супер-пупер мега-концерт, який називається... «Рафінована лють». Прекрасна назва. Просто чому би не піти? Я збираюся піти, може там і побачимося. І загалом, якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, розширте його і перекиньте своїм друзям, якщо, звісно, вони у вас є. Знаєш, мені може про жарти трошки легше говорити, бо я завжди намагаюся жартувати. Я думаю, що чому я там після багатьох років там в державних комунікаціях лишився психічно більш-менш стабільною людиною, це тому, що завжди з чогось можна було пожартувати. І для мене таким ключовим жартом після 24 лютого стало відео невідомої мені пані в Херсоні, яка підходила до російського солдата і казала, що ви собі покладіть насіння в кишені, щоб там, коли у вас вб'ють, щоб ви хоча б якусь користь принесли. І я після того якийсь такий вау, стоп, це ж можна так дивитися. Ну, тобто мені відлягло після того, як я побачив це відео. Так само, коли перші тіктоки українських військових, які танцюють десь, так. Я теж такий, так, стоп, дивися, якщо оці люди, які от буквально там в притул до росіян, нікчемних російських загарбників перебувають, то чому я маю накручуватися аж настільки? І це було як спроба трохи спростити. Які тобі жарти запам'ятовуються за останні 6-7 місяців, чи меми, які ти собі постійно прокручуєш, чи вертаєшся? Як от в мене, наприклад, є, я не впевнений, хто автор, але я собі постійно в голові його прокручую, мені здається, він вже народним став, про те, що кажуть матері російського солдата. Пакет брати будете? Я не знаю, хто його автор, але мені в голові воно постійно крутиться. Чи, наприклад, мемчик про Чорнобаївку. Тобто сам символ Чорнобаївки вже для мене став чимось таким, що як співають в пісні Української повстанської армії, москалів ми били, будемо бити знов. Ну там трошки довше. Тече річка Тиса, в ній москальська кров, москалів ми били, будемо бити знов. От Чорнобаївка – це відповідь 2022 року на продовження цієї пісні. Що є для тебе? Ну, можемо зараз обмінятися, знаєш, улюбленими мемчиками. Ми дорослі, освічені люди, відповідно, зараз етап, коли ми обмінюємося. Але ми тримаємо межу, ми ще не починаємо показувати один одному смішні відео з Ютуба. Це, ну, то, що ми тримаємо.
Насправді так, звісно, це ж, ну, я пам'ятаю, що в перші там тижні війни український твіттер прям, ну, врятував мене ментально, тому що ти заходиш туди, а там, ну, там такий бойовий дух несеться, там, ну, тоб, ну, там є ще на якихось військових підписана, які такі, виїжджаємо на сафарі, і я така, ну, типу, це ставить тебе трошки на місце, виймає тебе з цього внутрішнього відчуття там страху чи безнадії чи чогось такого. Важко зазвичай там запам'ятовувати жарти, але є кілька, які мені сподобалися. З останнього актуального мені дуже сподобався жарт Ригіль, коли був контрнаступ активний на Харківщині. Вона написала, що ми зараз усі з'їли колективне колесо, і тепер, ну, майте на увазі, що нам треба з гідністю пройти серотонінову яму, яка буде після. От, і я така, ну, це, типу, це гарне спостереження, мені дуже сподобалося. І ще у мене є улюблений жарт Єгора Шатайла, який він намагався сказати мені, що це не його жарт, але це його жарт, який він придумав на таких, це, новинах. Це твій жарт. Забирається твій жарт, але я прямо обожнюю його. Жарт був про те, що якщо ви бачите ядерний гриб, то треба бігти до гриба, а не від гриба. Я не пам'ятаю, можливо, це було в контексті, що я буду бігти до гриба чи від гриба. Але я така, да, Єгор, да. Я не догнав. Я теж буду бігти до гриба. Хто догнав жарт, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви його догнали. Бо я щось, мені соромно. Це щось про наркоту? Ні. Це щось про самогубство. Ну, типа, яка різниця? Типа, якщо ти його бачиш, тобі пизда, тільки біжи вже, типа, не від нього, а вже, щоб тобі швидше вона настала. Освітня складова нашої розмови. Ну, це чорно. От таке щось, оце для мене чорний жарт. От, там, де щось про мертвих русських, це, ну, це не чорно. Оце чорно. Але це дуже життєво. Ну, так, але... Всі тратять, багато медіа тратять зусилля на те, щоб написати, що робити у випадку ядерної атаки. І тільки Єгор Шатайло одним реченням. Так, одним реченням описав всі інструкції. Стосовно мемчиків, я просто величезний шанувальник Святої Джавеліни. Весь цей рух, який збудувався довкола просто стікерів. Канадієць Кріс Борис надрукував стікер, де в образ Матері Божої, яка тримає джавелін, і отримав замовлення на $1000, а тепер це благодійний фонд / меморобня / сувенірний магазинчик, який, що ще не потрачено $2 мільйони, надав допомоги Україні, просто продаючи прикольчики. Mm-hmm. Про це, до речі, в мене є відео, запрошую подивитися. От хтось буде чи в соціології, чи в психології писати просто офігенно цікаві докторські, про те, як чувак просто надрукував наліпки, які переросли просто в офлайновий магазин щось з 10 людьми, які вже працюють просто продаючи мемчики. Це фантастично, як воно працює. І є ще ці маленькі песики Shiba Inu, які NAFO називаються, North Atlantic Fellas Organization. Просто почали з того, що почали собі на аватарки ставити цих маленьких милих песиків. Знаєш, які песики ці, що з мему, типу, сильний песик, такі слабенькі песики. Ага. Почали в Твіттері це писати. Це майже все є іноземці, українців там не так багато. І вони просто почали тролити русських посадовців, писати меми на те, що там росіяни кажуть, і це перекручувати. Глорифікувати, допомагати, поширювати інформацію про українську силу, про українські перемоги. І дійшло вже до того, що навіть Резніков поставив собі цього песика на аватарку. Мій улюблений мем – це жабеня з соком садочок у військовій формі. Ну, там, типу, жарти в стилі, коли знайшов на Хаймарсі цей перемикач, який там б'є на 300 кілометрів. Ну, це дуже мило, мені подобається. Можливо, він не такий відомий, як Shiba Inu, але теж дуже прикольний. Він милий і він локальний, тому що там сік садочок. Да, всі можуть зрозуміти, що це мається на увазі. Ну, з останнього, знаєш, що таке досить жорстке, але
але оцей російський солдат, який тримається за вухо, бо вони там пробували форсувати Дніпро, наші їх накрили, і він такий пробує там. Ну, я розумію, що йому там може боляче, але мені чисто все одно, чи йому боляче, чи не боляче. І це з одного боку, ну це просто смішно дивитися на ті всілякі відосики, які з цього роблять. Але з іншого боку, це настільки глибокі сенси там є, що росіяни були настільки впевнені там в своїй успішній переправі, що вони знімали відоси про це. Типу, от ми форсуємо там Дніпро, все добре, там українців немає, і тут наші їх накривають. Ну і це дивно. З одного боку, я вдячний цьому росіянину, що він зафільмував це для нас і дав цей безцінний контент. А з іншого боку, ти думаєш, тобі реально погано. Довкола тебе, ну, власне, це різниця між нами і ними. Тобто росіянин бачить, що інші його там побратими, якщо це можна взагалі росіянам називати, ти бачиш, що твої там співробітники, грубо кажучи, поранені. І замість того, щоб там шукати якийсь джгут і їм накладати його, надавати першу допомогу, він знімає відосики. У цей відосик, просто крім того, що він смішний, бо ти бачиш там росіянина, який страждає, з іншого боку, він дуже глибокий, бо він показує цю таку глибинну відмінність між нами. Так, ну я не знаю, мені здається, що дегуманізуючи ці всі штуки, вони насправді досить такі важливі, тому що нам треба чинити певний супротив своїй емпатії для виживання. Тому що українці, ну, це реально, це емпатична нація, ми по-іншому вибудовуємо стосунки. І я стикаюсь з тим, що там, слухаючи якесь перехоплення з руським солдатом, ну, іноді так буває, що я відчуваю, ну, типу, автоматично відчуваю співчуття. Ну, типу, умовно кажучи, там руський солдат плаче в трубку своїй дружині і каже, що там я поранений, а мене посилають в бій, і мене там загинули всі побратими, а його жінка каже: «Заяння, розкисай». І в Насті тут з'являється Настя Ангелочок, яка каже: «Блін, шкода». І тут Настя Чортика каже: «Мало, мало». Ну, от я ж кажу, що природне ставлення, ну, тобто росіяни ж вони виглядають як люди, ну, може, не прям як, але, ну, типу, ну, скажімо так, ти автоматично маєш співчуття до людської істоти, яка в біді. І це, типу, робить нас людьми. І, відповідно, ось ця емпатія, вона зараз нам шкодить. Вона, ну, є люди, які навпаки цю свою емпатію внутрішню культивують, вважають, що таким чином вони покажуть себе кращими людьми. Але ця емпатія, вона для нас зараз небезпечна, особливо, ну, ні, я розумію, що я не можу собі уявити, як почувається військовослужбовець, але уявіть собі, що військовослужбовець відчуває емпатію до ворога, ну, ти загинеш. От, а ми всі знаходимося в обставинах, де, ну, ми не знаємо, коли ворог до нас наблизиться. Будь-яка емпатія, вона ж може перерости в щось більше. Тому, скажімо, ця дегуманізація гумористична, вона дуже важлива. Щоб не дозволяти собі, тому що багато хто каже: «Та ні, та цього нема», але це, ну, це є. А як випадково не поспівчувати росіянам? От я просто переживаю, що зараз, не дай Боже, з'явиться якийсь прибацаний режисер, який скаже: «Я зроблю сучасних Ромео і Джульєту», де російський Ромео і українка, вони такі: «О!» Ну, тобто, це буде взагалі не те, що нам треба. От, я розумію, що ми не маємо впливу на зовнішній цей, але як собі нагадувати, ну, ми от буквально нещодавно бачили фотографії з Ізюму. Тобто, після фотографії з Ізюму ти розумієш, що яка емпатія? Ну, звісно. Взагалі. Ну, я думаю, що тут більше важливо просто концентруватися на нашій повістці. Ну, де, ну, я все більше хочу того, щоб росіянам і російському воно просто не знаходило мене. Тобто, я розумію, що це ще буде не скоро, і весь наш інфопростір просякнутий їхніми мітками, але я надію, що це буде. Тобто, я би просто би старалась зберігатися в своїй повістці, ну, і пам'ятати, хто перед нами. Ну, я так само, я собі нагадала, хто зараз плаче дружині, хто, ну, вбивця, ну, окупант, людина, яка прийшла, вибачте за людину, істота, яка прийшла сюди, на нашу землю, вбивати нас. От. Але ж я кажу, що сам факт визнання того, що емоційно ти можеш
там бачачи щось таке відчувати, якусь емпатію, це є. Коли кажуть, що ми навпаки там створюємо якесь вороже ставлення, таке, що може бути краще для нас зараз, ніж вороже ставлення до ворога. І ще мені просто цікаво. Люди, які критикують гнів і ненависть, а за що тоді можна ненавидіти людей? Ну, типу, якщо за ось це не можна, ви недостатньо стримано реагуєте на геноцид українців. Ну, треба, проявіть, будь ласка, тактовність в своїй реакції на геноцид себе. Ви якісь, ну, їй-богу, щось чули про етикет? Ні, та це кажуть просто якісь люди відбиті, або які сидять дуже далеко і не розуміють, що відбувається. По-перше, саме питання цієї ненависті, воно теж досить табуйоване для багатьох людей. Зараз сформулюю, що сам факт якогось, типу, радіти смертям окупантів, що це, типу, якось неетично. Ну, дивися, радіти просто має багато зображень. Я не то, щоб там, коли я бачу там, кожного ранку оновлення Генерального штабу про втрати ворога, я не то, щоб такий, югу, але я такий, супер. Тобто, ну, воно не викликає в мене такої радості, наприклад, як, не знаю, радості від звільненого міста українського, радості від, не знаю, купівлі морозива. Але ти розумієш, що це дуже добре, що це відбувається. Ти просто сприймаєшся як позитивну новину. Але разом з тим не можна взагалі, мені здається, зважати на думки тих, хто пробує нам зараз зашкодити. Бо от ці приклади, які ти наводиш, вони дуже гарно ілюструють, що все одно є люди, які або недостатньо зрілі, або недостатньо працюють на Україну, які можуть казати, типу, о, ні, знаєте, українці, ну так, дивіться, ну вони просто вбивають цивільних сотнями, ну але може ви якось будете добріші? Це ваші емоції. Це абсолютно. Мені здається, що один з найкращих рецептів співчуття до росіян Володимир Зеленський висловив у відео під час контрнаступу на Харківщині. Він там от російською записав кусок, який приблизно звучав так. Російські солдати, якщо ви не хочете загинути на українській землі, то перейдіть кордон і лишайтесь на російській території, і з вами буде все в порядку. От і все, просто ви не пхаєтесь до нас, ми вам нічого не робимо. Мені здається, це дуже хороший дієвий рецепт. Це так. Ну, просто війна – це зовсім інша реальність. І багато людей думають, що наш якийсь моральний каркас не може змінити забарвлення в обставинах, ну, екстремальних, абсолютно безпрецедентних. І це дивно, що хтось цього не розуміє. Але я ж кажу, що це от про бажання бути хорошою людиною або бути не таким, як всі інші. Ось ці всі сердяться, але ж я не такий, як ви там теж люди. Ну. Пригадав ще один мемчик, який хотів говорити, це Чмоня. Він спочатку не знайшов відгуку в моєму серці, тому що Чмоня сам по собі виглядає, ну, як Чмоня. І ти в нього дивишся, він бідний, нещасний, і ну, його, не знаю, його нагодувати швидше хочеться, ніж що-небудь його висміювати. Але для мене це теж стало глибинним образом російської армії. Тому що, якщо дивитися на тих росіян, які потрапляють до нас в полон, то вони в більшості своїх виглядають нещасні. І ти пробуєш собі досі зрозуміти вже на сьомий місяць про те, що, ну, якого милого ви до нас попхалися, ви не можете свою армію забезпечити, ви бідні, нещасні, і ви розказуєте, як нам жити. Ви подивіться, ну, не на Ірпінь і Бучу, які є, ну, відверто там, ну, класними передмістями столиці. Але навіть зараз у звільненому Ізюмі дивився там репортаж громадського, ще кількох журналістів, де місцеві мешканці кажуть, росіяни нам кажуть, та ви живете краще, як ми. Ми, ну, не очікували цього. І це, ну, невелике містечко на Харківщині. Просто це ще одне, знаєш, таке питання до росіян, типу, та якого фіга. Ви не можете навести порядок в себе, а ви лізете до нас. Ну, це те, що я з цього маленького мемчика про Чмоню, воно мені постійно вискакує. Ну, тут з Чмонею у нас же є певна проблема, тобто тут є якесь балансування. Коли з'явився Чмоня, і тоді дуже неслося про те, яка нікчемна російська армія, і я вважаю, що тоді це було актуально, тому що
треба було деглорифікувати ворога, тобто треба було знищити якусь, ну не знаю, міф про непереможність росіян, і це було важливо. І я, ну типу, це добре. Ми знищили ось такими мемами, як цей. Чи, типу, як ми розвінчали культ кадирівця. Ну, Второї армії міра. Второї армії міра, це було важливо. Але потім це створило нам певну проблему, тому що багато людей дійсно думають, що воювати з росіянами легко, що на вас іде чмоня. А на жаль, ні. Ну, не всі вони, типу, не всі вони чмоні. От, і навіть чмоні з якихось незрозумілих мені причин цілком можуть бути мотивовані, і при цьому в них вже є інструменти для своїх звірств, і в них є, скажімо так, ну, в них дійсно багато зброї. І зараз я, наприклад, бачу, що в повістці досить часто наголошується на тому, що, ну, не всі російські солдати чмоні. Тобто, ну, є, зрозуміло, що мало забезпечені якісь підрозділи. Тобто, я думаю, що ера чмоні була саме тоді, коли вона була потрібна. Зараз я би менше до цього апелювала, і мене от зараз, ну, от зараз мене чмоня не веселить, тому що, ну, я розумію, що, ну, дійсно наш ворог, він не непереможний, але, типу, добре озброєний, хай навіть не передовою технікою, їх багато, і щось, що мені абсолютно не зрозуміло, мотивує їх продовжувати цю війну. Але, ну, типу, з інтерв'ю їх я так розумію, що головна їх мотивація – це заробити ось ці гроші. І білу ладу калину, чи яка там. Ну, це да, але це вже батьки, це вже побажання від батьків. Ну, хай батькам хоча б. Цілком згоден з тобою за чмоню, бо навіть просто чмоня, але чмоня з танком – це, ну, чмоня з танком. Це чмоня чи з танком, чмоня так. З градом. І мене, чесно кажучи, засмучує, коли навіть досі зараз звучать якісь публікації, типу, та там, русських ми там покришимо цей. Бо, ну, бо ніби апелюючи до того, що росіяни нікчемні. Ну, тобто, росіяни нікчемні, але так само не потрібно робити з них якесь там просто стадо безхатьків, бо воно так не є. З цим таким зневажливим ставленням до міці російської армії ми применшуємо здобутки Збройних сил України і інших партнерських організацій, і це теж неправильно, тому що, ну, в мене багато друзів і знайомих, які воюють, ти теж це знаєш, не з якихось публікацій. Так. І ми розуміємо, з чим захисники і захисниці стикаються, наскільки це складно. І, тобто, я би дуже не хотів, щоб ми де-небудь продовжили ці наративи про те, що росіяни, типу, там 2-3 тижні, оце все. Ну, не буде це 2-3 тижні. Зараз, ну, по-перше, зараз у нас є підтвердження, тому що проти нас воюють не тільки чмоні, тому що все-таки ця війна триває вже 7-й місяць. З іншого боку, є оці посили такі, типу, та покришем, та там їбашем, та я просто думаю, що ми якось на рівні суспільства маємо трошки табуювати подібні розмови і подібні посили від цивільних. Я розумію, що щось таке може сказати людина, яка воює. От, ну, типу, це людина, яка дотична, і вона може там так говорити. Але коли ти сидиш вдома, спиш в своєму тепленькому ліжечку, ну, не можеш використовувати навіть оці конструкції. Ми! Ну, не ми. Не ти. Це не ти. Чи там, зараз щось приводив, якийсь цей твіт приводив приклади, що зараз в'їбем по чізбургеру, а потім в'їбем по Кримському мосту. Ну, типу, ну, це типу шапкозакидальницьке, і досить мені це знецінююче, і мені здається, що це важливо розуміти, що ти, як що ти конкретно маєш право сказати, а чого не маєш. Ну, тобто, я думаю, що будь-які такі посили від цивільних, вони недоречні абсолютно. І взагалі є аналітики, які мають говорити про Кримське місто. Наприклад, Микола Білясков. У нас є про це відео на каналі. Подивіться, будь ласка. Зараз, після того, як ти дала десятки концертів без перебільшення, виглядає, що люди ходять на стендап. Стендап потрібен. Але це тому, що стендап зараз як терапія, чи стендап – це втеча від реальності. Чому стендап зараз такий популярний? Бо, ну, я розумію, чому там твій стендап популярний, бо ти класна комікеса, в тебе весело, ти піднімаєш класні теми. Рафіновано, людь, 9 жовтня. Купуйте квитки, у Києві буде весело, якщо ви ще не встигли. Але чому він такий зараз потрібний? Як ти собі це пояснюєш? Я думаю, що
стендап як жанр. Ну, мені і до повномасштабного вторгнення бачили, що стендап як жанр – це, в моєму розумінні, один із найкращих видів дозвілля. Ну, я серйозно так вважаю. Все ж мене засмучує, що я комікеса, і нового контенту для мене досить мало є. Ну, тобто, я чую своїх колег, але, типу, щоб я там могла піти на сольний стендап когось із своїх колег, не знаючи жодного жарту, ну, мені таке не світить. А, в цьому плані, що ти вже чула це раніше, так, і так, тобі… Так. Ну, типу, мало, але, знову ж таки, я з тих людей, які, типу, можуть слухати там свої улюблені жарти 100-500 разів, і мені все класно. От. Тому що це, типу, актуальний жанр, тому що ти, ну, тут багато опцій, ти можеш там якусь розрядку отримати, і якусь нову тему для дискусії, і ми ж бачимо, що зараз гумор, він, в принципі, використовується як клей в багатьох проєктах, типу, там навіть новинних якихось проєктах, чи там на лекціях, тобто... Навіть на цьому каналі. От, після 24-го, я думаю, що, по-перше, зріс попит, тому що з'явився більший запит саме на український стендап, тому що до 24-го це було не так вже принципово. Ну, дійсно, були люди, яким це було принципово, але більшості людей це не було принципово, і їх потреби могли задовольнити дивитися Нурлана Сабурова. Але зараз цей запит різко збільшився, і відповідно до українського стендапу, тобто люди усвідомили, що в Україні є стендап. І вони такі, ого, це, ну, але він був тут завжди. Отут же ж був. Це питання до тих людей. Де ви були? Ну, друге, це те, що в таких важких обставинах, мені здається, так, стендап – помічна річ. Ну, не можна казати, що стендап – це терапія, тому що нічого не терапія, крім терапії. Золоті цитати. Так, ще з часів мирного часу в мене був улюблений тік-ток, там, де «I don't need a therapy, I have my bestie». You and your besties need a therapy. Не знаю, чи досить добре я процитувала, але, ну, типу, така штука. Але стендап дійсно помічна річ, і те, що ти кажеш, втеча від реальності. Ну, є здоровий ескапізм, який зараз дуже потрібен. Я можу говорити навіть з власного досвіду, що там до якогось моменту я взагалі не могла вийти з контексту війни і навіть там просто щось прочитати не про війну, чи подивитися щось не про війну. Тобто мене абсолютно нічого взагалі не могло зацікавити, втримати мою увагу. І це призвело досить важких наслідків. Відповідно, те, що люди хочуть вийти, ну, хочуть знайти спосіб трошки відволіктися від цього, це непогано. Це, ну, насправді захисна реакція досить здорова. Тобто одне питання – повністю ігнорувати події, інше питання – знайти собі час для того, щоб трошки з цього вирватися. Друге – це те, що стендап, ну, от як з такими новинами це було дуже помітно, коли ми робили, тому що важко було в ті часи сприймати щось не про війну, тому що якщо ти не моніториш новини, ти ніби не контролюєш нічого, а тут ти ніби в вирі цих подій ви ніби обговорюєте новини, ви обговорюєте те, що відбувається, але при цьому призма цього зовсім інша. І ти можеш там звеселитися, якось під іншим кутом на це подивитися, якось розважитися. Це дуже важливо. От. Є ще така штука, що зараз, ну, це моє особисте бачення, стендап, ну, не те, що повинен, але класно, коли стендап щось декларує. От. А що ти маєш на увазі? Зараз це дуже стало помітно, чому висловлювати позицію, це так важливо. Ну, от ми побачили це на прикладах там всяких нетвейністів, і, ну, тобто ми маємо живий приклад того, як те, що людина би висловила свою позицію, могло би в корені змінити хід подій історії, але бачиш, цього не відбулося, і, ну, вибачайте, росіяни, буде тільки гірше. І тому я кажу про те, що це стресовий момент для суспільства, трагічний момент для суспільства, але це все одно ж момент для перебудови. Ну, я вважаю, що корисно і правильно було би зараз перебудовувати свої бачення для тих, ну, хто після 24-го прозрів. Ну, я там, ну, я ця людина, може, там, не після 24-го, але не після 14-го, скажімо так. Стендап має на це право декларувати якусь думку,
наголошувати на чомусь, можливо, пояснювати якісь суспільно важливі теми, які викликають, ну, може, обурення чи щось на кшталт цього. Тобто це важливо. От. Тобто це ще якась, ну, трохи освітня функція. І велика соціальна відповідальність. Так, бо, ну, у тебе є тисячі фоловерів, ну, українські стендапери, в кожної тисячі фоловерів, люди, які слухають, що ви кажете. І та, це дуже добре. Ну, нам взагалі Україні повезло, що є Настя Зухвала, яка є класна, професійна і весела. Це вже ніяка не реклама, але рафінована людь, 9 жовтня Київ. Ну, але не всі це усвідомлюють. Дуже класно, що ти це проговорюєш, і дуже класно, що ти закликаєш інших. Ну, тобто мені, знову ж таки, здається, зараз складніше знайти стендаперів, які не стали більш патріотичними і більш свідомими, навіть не називаючи імен, але там стендапери, яких я бачив, там якісь стріми там в березні-квітні, які ж там російською говорили, просували якісь такі наративи, типу, ну, я ж, типу, не розібрався. Зараз ти бачиш, ну, я бачу на Ютубі там їхні стендапи про батька в ЗСУ і українську, і це все. А що буде після перемоги? Як стендап зміниться після перемоги? Лишиться русофобія? Я б хотіла, щоб лишилася. Ну, я б хотіла б лишити русофобію. Ну, я б не дуже, мабуть, живу цим баченням, що щось відбудеться після перемоги, тому що для нас це дата, яка невідомо, коли наступить, і круто, що ми не чекаємо перемоги. Ну, не чекаємо, а щось робимо. Тобто, і я думаю, що кльово, що стендап уже змінився. Тобто, стендап змінився після 24 лютого, і він, я, ну, може, десь є, що в нас стендап-коміки, які виступають російською, але я їх не бачила. Я не знаю. Тобто, на всіх виступах, де я була, ті коміки, які, може, виступали російською раніше, вони більше не виступають російською. Стендап, по-перше, українізувався, стендап підтримує повістку, яка зараз є, і говорить про актуальні для українців речі, про українські речі. От, тобто, вже відбулося, це вже перемога, де це, ну, одностайне бачення. Це одностайне бачення у будь-якому випадку в тому колі тих людей, з якими я виступаю і працюю, це одностайно. Що буде після перемоги? Ну, я надіюсь, що ми зможемо індустріалізувати стендап. Тобто, хотілося б, щоб стендап став індустрією, нішею, як, умовно кажучи, існує театр, і люди, чи кіно, і люди такі, вони мають цей поінт в голові, що я можу піти в кіно, я можу піти в театр, я можу піти на музичний концерт. І отут має додатися ця опція нормальна, піду на стендап. От, тобто зараз стендап, він ще не досяг такого рівня. Тобто дійсно, уваги стало більше, люди більше ходять на стендапи, але я все одно ще не бачу в цьому індустрії такої. Я би хотіла, щоб це було так, і щоб для коміків їх виступи, це була їхня єдина основна робота. Ну, може, не єдина, як вони забажають, але щоб стендап дійсно міг людині, ну, повністю забезпечити зайнятість, творчу свободу і, ну, відповідно, фінансове забезпечення. Так, це було б супер. І я з собою погоджуюсь, що, може, зараз зарано ще думати, що буде після перемоги. Давайте спочатку допрацюємо, довоюємо, і тоді будемо думати. Ну, але зараз ми вже робимо те, що потрібно робити. Так, тобто, абсолютно. Класно, що ніхто не чекав перемоги для цього. Бо всі працювали для того, щоб вона була. Тому, краще, ми з тобою домовимося про те, що ми після перемоги запишемо окремий спеш про те, така, що буде далі і як будемо далі рухатися. Буду передрікати. Ну, просто будемо мати собі на увазі, що маємо такий план. Дякую тобі за розмову. Мені було дуже цікаво. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дякую, що запросив. Дякую тобі, Настю. І включаємо рекомендації.